наприклад, в кожній молодій сім'ї є такий момент, коли вони чекають на поповнення. Але молода сім'я, вона не знає, ну що ж це таке, і вони звертаються до спеціалістів. Отож, зараз дивимось на прийомі в одного з лікарів. Та ходи, я вже домовився, все вже, давай. Легко тобі на 9-й поверх. Ладно. Ага. А скажіть, будь ласка, а хто з вас вагітний? Смішно. Взагалі-то вона, але після вчорашнього тушнить мене. Ну, слоник. Мишка, сідай, тобі не можна хвилюватися, сідай. Ну, знаєте, у нас процедура стандартна, потрібно заповнити анкету. Тут буквально кілька запитань, все елементарно. Ось, наприклад, перше питання. Потрібно знати, у кого дитина планована. У мене. Значить, наступне питання – чиста формальність, але я зобов'язаний задати. А можливо, в когось дитина випадкова? Лонік! Мишка, ну... Дивна ситуація у вас якась. Ви розумієте, я просто про цю дитину мріяла, і ось ми тут. А я просто замріявся, і ось ми тут, а? Слонік! Мишка, тихо, правда. Добре, значить, дивіться, основне для жінки. При родах потрібно не хвилюватися і правильно, інтенсивно дихати. А мені? Ну, вам, в принципі, не потрібно нічого робити. Як при зачатті? Ну, як при зачатті? Я тоді так розумію, коли я народжу, то я маю бути на сьомому небі від щастя, а воно має перевернутися і захрупіти. Як при зачатті? Як завжди. Не розумію, дивна у нас сімейка. Добре, продовжимо. Ви знаєте, користуючись своїм багаторічним досвідом, хочу порадити вам народжувати у воді. Ха! Це круто, я вже навіть власну маску купив. Слухай! Мишка, фотки будуть от такі. Ні, я проти, я в воді народжувати не хочу. Чому? Я боюся, що дитина буде вся в батька. Тобто? Цілими днями не просихати. Ну, я би на вашому місці подумав. Добре, подумав, тому що народжувати у воді – це зараз модно, стильно, корисно. Жінка почуває себе розслаблено. Розслаблено і модно, так? Знаєш, а я хочу народжувати у воді. Правильно, народжуємо у воді, я вже навіть ім'я сину придумав – Іхтіандр. Ну, слухай. Слонік, мишка, Іхтіандр, зоопарм. Ну, знаєте, в принципі, це всі питання для анкети, тому до побачення, до наступної консультації. Ну, все, ми пішли. Та яке пішли? Побігли! Куди? В турфірму, купи 2 квитки на Балі. Чого на Балі? Я з нашою дитиною в Полтву не полізу. На Балі! Ну, тоді на Балі, добре, набрати!